Чи можна годувати кошеня кормом для дорослих котів? А навпаки? Навіщо взагалі потрібен розподіл кормів на раціон для кошенят та раціон для дорослих котів? А може це просто маркетинговий хід? У цьому відео дамо відповіді на найпоширеніші запитання щодо годування кошенят. Як розвивається кошеня? Перший рік життя кошеняти – це найвразливіший період. У цей час кошеня активно росте та змінюється, і саме тому потрібно забезпечувати його усім необхідним для здорового розвитку. Протягом першого року життя кошеня проходить кілька етапів росту – неонатальний, період відлучення, період інтенсивного росту, період, коли кошеня набирає вигляду дорослого кота. І на кожному етапі росту кошеня змінюється та має свої особливі потреби. Протягом першого року свого життя кошенята дуже активно ростуть і розвиваються. Для прикладу, кошенята збільшують свою вагу у 40-50 разів порівняно із вагою при народженні. Також варто додати, що активні зміни відбуваються і з боку травної системи, імунної системи та нервової системи. Тобто разом з кошеням розвиваються всі системи його організму. І варто розуміти, які саме потреби виникають у нього на цьому етапі життя і як саме харчування може сприяти його подальшому гармонійному росту. Чи можна годувати кошеня кормом для дорослих котів? Чи годуємо ми дітей їжею для дорослих? Ні, бо немовлята мають дуже вразливу травну систему. Власне, так і кошенята. Їх організм ще не пристосований перетравлювати корм для дорослих котів. Дорослі коти та кошенята мають різні потреби у поживних речовинах, і вищими вони є саме у кошенят. Наприклад, їм потрібен вищий вміст білка, тому що він є основним будівельним матеріалом. Потреби в енергії будуть більшими через активний ріст кошенят. І для розвитку скелета кошенят вони будуть потребувати більший вміст кальцію, фосфору та інших мінеральних речовин. Окрім цього, варто також пам'ятати, що травна система і ферментна система продовжують розвиватися до одного року. І протягом цього часу організм є вразливим. Тому раціони для дорослих котів за своїм складом та вмістом поживних речовин просто не будуть відповідати потребам організму, що росте. Пам'ятайте, правильно підібране харчування є запорукою здорового росту і розвитку вашого кошеняти. Що буде, якщо годувати кошеня кормом для дорослих котів? Звісно ж, якщо у вас раптом закінчився корм для кошенят і ви дасте улюбленцю корм для дорослих котів один або два рази, це не матиме критичних наслідків. Але постійне годування кошенят кормом для дорослих тварин у майбутньому може негативно вплинути на їхнє здоров'я. При виборі харчування для улюбленця ключовим є потреба тварини. І корм для дорослих котів не відповідає потребам кошенят. У чому це проявляється? Ми вже з вами проговорили, що кошенята потребують більшої кількості поживних речовин у зв'язку з тим, що їх організм активно росте і розвивається. Тому і вміст поживних речовин у раціонах для кошенят він буде більшим. А ось в раціоні для дорослих котів вміст поживних речовин менший, тому недостатній для організму, що активно росте та розвивається. Постійне годування раціоном для дорослих котів буде негативно впливати на ріст і може спричинити розвиток багатьох захворювань, що в свою чергу вплине на все подальше життя кошенят. Раціони для кошенят від Royal Canin. Щоб забезпечити кошеняті здоровий початок життя, необхідно подбати про відповідне харчування. Експерти Royal Canin розробили раціони для кожного етапу росту кошенят, щоб задовольнити їх особливі харчові потреби. Для кожного етапу росту кошенят у Royal Canin є адаптовані раціони. Так, для кошенят з самого раннього віку і до 4 місяців у нас є раціони Royal Canin Mother and Baby Cat, який забезпечує потреби кошенят на першому етапі активного росту. У цьому раціоні високий вміст
енергії, білків, а також він допомагає підтримувати розвиток травної системи завдяки пребіотикам та імунної системи завдяки комплексу антиоксидантів. Від 4 до 12 місячного віку ми рекомендуємо раціон Royal Canin Kitten, який забезпечує потреби кошенят на другому етапі росту, що характеризується повільнішим ростом та збільшенням саме м'язової маси кошенят. Для цього раціон містить високоперетравні білки, що сприяють набору м'язової маси та гарній якості шерсті, а також у раціоні збільшений вміст клітковини, що допомагає виводити шерсть природним шляхом з травного тракту, яку кошенята заковтують, доглядаючи за собою. Royal Canin Kitten Sterilized, він забезпечує всі необхідні поживні речовини для періоду росту кошенят з 6-місячного віку та враховує дещо менші потреби в енергії стерилізованих кошенят, щоб підтримувати здоровий ріст. Що буде, якщо годувати дорослого кота кормом для кошенят? Корм для кошенят більш калорійний, адже потреба в енергії у кошенят більше. Дорослі коти, які постійно проживають у приміщенні, можуть страждати від нестачі руху. Саме тому споживання калорійного корму для кошенят може призвести до набору зайвої ваги та ожиріння. Організм дорослого кота вже сформований і потребує меншого вмісту поживних речовин та енергії, аніж кошенята. Якщо ж годувати дорослого кота кормом для кошенят, є ризик того, що за короткий проміжок часу тварина набере зайву вагу. Це обумовлено тим, що раціон для кошенят більш калорійний, ніж раціони для дорослих тварин. Окрім того, у дорослих котів, що постійно проживають у приміщенні, відмічають малоактивний спосіб життя, що знову-таки подвоює ймовірність набору ними зайвої ваги. Як наслідок, це може призвести до ожиріння, яке, в свою чергу, значно підвищує ризики розвитку діабету, серцево-судинних захворювань та через високе навантаження на кістки та суглоби коти можуть страждати на артрити та інші суглобові патології. Також у раціонах для кошенят вищий вміст кальцію та фосфору, який у дорослих тварин буде створювати додаткове навантаження для роботи нирок, що також підвищує ризик розвитку ниркових захворювань. Тому вкрай важливо правильно обирати раціон для свого улюбленця, враховувати його потреби, його вік, породу та активність. Обов'язково дотримуйтесь добової норми годування і у разі, якщо стан здоров'я вашого улюбленця викликає занепокоєння, звертайтесь за консультацією до ветеринарного лікаря. Щоб улюбленець був здоровим та активним у будь-якому віці, важливо відповідально ставитися до вибору харчування та обирати раціони залежно від потреб тварини. Адже правильне харчування – запорука здоров'я тварини.